Остаточні результати виборів депутатів до Тернопільської обласної ради поки що невідомі, а станом на 17 годину лише 4 із 64 виборчих комісій подали результати підрахунків голосів до Тернопільської обласної виборчої комісії. За зведеними результатами опрацьованих протоколів, фаворитом на виборах до обласної ради є місцева організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Станом на цей час ми отримали протоколи від 4 районних виборчих комісій. Вчора це Козівська районна виборча комісія, місто Бережани і Бучацька районна виборча комісія. Сьогодні, от зараз на даний момент, іде прийом документів першої комісії, яка на сьогодні подала протоколи про підсумки голосування в багатомандатному виборчому окрузі в межах округу номер 2. Це Бережанська районна виборча комісія. На даний час опрацьовано тільки 3 протоколи. В інших протоколах, які були подані вчора, виявлені помилки і неточності, і рішенням обласної виборчої комісії, зобов'язано виправити помилки та внести уточнені протоколи. Отож, попередні результати виборів до Тернопільської обласної ради офіційно оголошують лише по 3 округах. Це 10-й, 24-й та 25-й виборчі округи. Фаворитом є місцева організація партії «Блок Петра Порошенка». Це близько 35%. На другому місці місцева організація партії «Свобода» – це близько 13%. На третьому місці місцева організація партії «Батьківщина» – це близько 13%. А наступною місцева організація партії «Самопоміч» – це близько 10%. Затримується підрахунок голосів через те, що дільничні виборчі комісії допускають помилки в своїх протоколах, і теж районні, міські виборчі комісії зобов'язують їх виправляти помилки, вносити уточнені протоколи. І от таким чином затримується процедура підрахунку голосів в округах. Тому районні і міські виборчі комісії в свою чергу затримуються із поданням протоколу до обласної виборчої комісії. Законом про місцеві вибори на підрахунок голосів передбачено 10 днів. Спочатку як дільничі, так і територіальні районні та міські виборчі комісії повинні опрацювати і встановити підсумки виборів до обласної ради. І лише після цього опрацьовувати протоколи з виборів депутатів до районних, міських рад та міських голів.